я була 14-15 рік піски. Знаєте, є така, ну так привикла вже говорити, найбільше від війни втомилися ті, хто на війні не був. Стоїть той алкоголик, вже такий, вже, ну, кінець кінців вже йому там скоро буде, але він кричить: «Росія, ми тут живемо». Ну, моя така життєва дорога з війною пов'язана ще з Майдану, але я не була сама в Києві, я була в Черкасах, відставила свій місцевий Майдан. Після цього я стала. У нас було створено самооборону Майдану в Черкаській області. І я була одна із перших, хто створили цю організацію. І коли пішли вже, в нас Росія забрала Крим, і пішли вже перші боксоти з Айдару, загинув мій кращий друг Євген Войцехівський. Після цього я зрозуміла, що я вже спокійно сидіти, дивитися, читати новини я не зможу, що все-таки я мушу бути там. Ну, це такий поклик душі, серця, що я мушу бути там і щось робити для того, щоб моєї доньки було тут мирне життя, щоб у неї був будинок, щоб у неї була школа, щоб у неї було все те, як, ну, як в нормальній країні, нормальних дітей. Мені Росія подобається в тому плані, як вони чітко промивають мізок, як вони чітко працюють з дитя, починаючи з дитячого садочка, з молодими сім'ями, зі школярами. І, тобто це наскільки промити, наскільки вони, от, ну, я не можу сказати, що це, ну, для них це патріотизм їхній. Да. От, і наскільки вони над цим працюють, що, ну, ми бачимо зараз результат, що Путін у них там цар і Бог, ані лучші, ані великі. Навіть коли там по телебаченню дивися, стоїть той алкоголик, вже такий, вже, ну, кінець кінців вже йому там скоро буде, але він кричить: «Росія, ми тут живемо, і Україна, і Путін наш лучший, і все». Але в нього будинка немає, нічого немає, він там уже ходить як бомж. Я почала, що я поїхала волонтером в батальйон «Донбас». Ну, тоді якби жінок не дуже військових, якби так розуміли, чому тут, ну, якби захищали більш. Ну, ти жінка, тобі тут не місце, їдь додому, до дитини. Але коли я вже приїхала туди, і це було Попас, на Артьомовський, коли я побачила вже дійсно, що там відбувається, я ще більше зрозуміла, що я любою ціною я залишуся все-таки тут. Перший період я там прожила як волонтер, попросилася прожити як волонтер тиждень. Потім мене все ж таки хлопці, ми приїхали на базу правого сектора. Звідтіля вже мене хлопці попросили поїхати додому, тому що, ну, якби не жіноча це справа. І я поїхала додому. Зібрала речі. Мамі сказала, що я медиком буду, я там, ну, тобто, щоб тільки мама мене відпустила. От, і приїхала назад в правий сектор, написала заяву на вступ. І так я стала Марго, старшиною першої штурмової роти правого сектора. Потім я зрозуміла, коли вже пішли 200-ті, і коли ти постійно, і ти розумієш, що їх більше є, і постійно йдуть труни, і ти бачиш, як людина, яка з тобою сіла, пила, і тут через якийсь там період часу, 15-20 хвилин, було і таке там, ну, тобто вже повідомляють, що цієї людини немає. Ну, це тяжко сприймається, тому що в перший період, коли йшли перші 200, мої друзі, мої побратими, з якими я там проживала, були сльози, були паніка, було нерозуміння, чому все так, чому, от чому вони гинуть, от для чого ця війна, для чого люди придумують цю зброю, щоб один одного вбивати. Ну, взагалі, ну, багато питань собі задавала, а потім стався такий переломний момент, один, другий, третій. І коли привезли наступних хлопців 200-х, я піймала себе на думці, коли я стояла, дивилася, в мене не було ніяких емоцій. Ну, війна, ну так має бути, ну, трупи. Ну, завтра ще привезуть. Ну, тобто, не стало ніяких почуттів. І це мене конкретно злякало, тому що я стала холодна, холодніша. У мене пропали емоції, у мене пропали почутті. Я спокійно вже дивилася на ці труни, на цих померших хлопців. Ми спокійно могли вивезти 200-х із зони бойових дій. І якби в тебе не було нічого, щоб щось отут дергалось вже. І це мене конкретно налякало. Я вирішила, що, напевно, треба зробити таку паузу, поїхати вже додому. Ну, психологічно вже не витримала. Але цим все не закінчилося. Звісно, що я активно приймала участь, я активний громадський діяч на Черкащині. Я в всяких союзах учасників АТО, в всіх громадських організаціях, яких тільки можливо і неможливо. Зараз, на сьогоднішній день, чому я тут? Тому що тут мої посестри, тут все-таки ті жінки, які так само приймали бойову
участь, які були волонтершими, які є ветераншими на зараз. І все-таки зараз хочемо зробити осередок в місті Черкаси жіночого ветеранського руху, і очолюю його я. Жінки почали себе більш проявляти, жінок ставало більше. І мусимо погодитися з тим, що жінки, вони психологічно більш витриваліші. І деякі справи, навіть військові ті чоловічі справи, які там снайпери і все інше, в жінок доволі непогано отримується це робити. Ну і звісно, це побачили командири, і якби вже зрозуміли, що вже від жінок вони нікуди не дінуться. Ну, тобто наш напор, наша сила духу, все таке. І... Але все одно оця гендерська нерівність, вона ще є, тому що, ну, ти ж дівчинка, що ти тут робиш? Ну, типу, їдь додому, у тебе там свої жіночі проблеми. Ну, все таке. Але якщо ми подивимося на країни Європи, да, де жінка, ну, якби є професійний військовий, професійний учасник там Ізраїль, візьмем, да, учасники бойових дій, там жінки постійно воюють. Ну, тому, якщо це подобається, наприклад, я себе в цьому знаходжу. Мені військова справа подобається. Мені подобається все, що з цим пов'язано. Ну, я себе в цьому бачу, чому ні? До стану нормального я поверталася вже вдома, коли вже ж там донечка, родина. Правда, були такі періоди, коли ти психологічно на них зривався, тому що, ну, наприклад, там мама, да, ну, непорозуміння, трошечки було нерозуміння того, що я там робила, чому, і трішки конфлікти виходили, але, ну, все-таки їм цього не зрозуміло, поки ти не був там, ти не зрозумієш, що це таке, через що людині приходиться проходити, і що людині бачити, як ти віддаєш загиблих батькам, як ті матері кричать. Оце теж такий період дуже страшний для мене був. Так як такої реабілітації, я скажу чесно, я не проходила. Я просто почала над собою працювати, трішечки заспокоювала себе. Да, були антидепресанти, приймалися, бо вночі практично не могла спати. І постійно ти щось пильнуєш. Ну, чому, не знаю, сама вже на себе сердилась, чому так відбувається. Але з часом постійно зрозуміла, що такі речі вони не відпускають. Якщо ти вже побув там один раз, то ти до кінця життя вже про це в тебе тут десь закладається. Пам'яті. І воно постійно вспливає, постійно якісь такі моменти, як зачіпають, то, тобто воно трішечки болить. В нашій державі зараз конче необхідні от саме оці професійні військові психологи, які будуть знати про що, як розмовляти, як вивести людину з цього стану. Чому їм краще прийти, подзвонити, сказати там, Марго там, чи Наташа, чи там, неважливо, хто, давай зустрінемося, просто отак поговоримо. Ми вчора з дівчатами сіли на морі і ми поговорили. Ми виговорилися, ми позагадували всі ситуації. І це типу як маленька така реабілітація. У нас дуже багато в районах хлопців, жінок, ветеранів, інвалідів, які просто закрилися десь себе в селі. І вони себе просто там знищують алкоголем, тому що не знаходять іншого виходу, як вийти з цього стану. І ними ніхто, на жаль, держава ними не переймається, їм не цікаво, що там відбувається. Коли ще в місті, я говорю зараз про Черкаси, про свої, тому що якщо ще в місті йдуть якісь там до якогось свята виплати, якісь там ще земельні питання можна вирішити, чи ще якісь там ці моменти, там і центри допомоги учасникам АТО існують, куди ти можеш звернутися за якоюсь допомогою, то в районі цього немає. ОТГ цим не займається. Нікому нічого не потрібно. Ці люди, вони просто там деградують. Але ж ми розуміємо, що ці люди нам ще потрібні, тому що це ті, хто з перших пішли, ті, хто готові ризикнути, віддати все, на грань сім'ю, родину, дітей, своє здоров'я поставити і захищати, щоб тут дітей і їхні родини жили на мирній території, щоб ворог не просунувся далі. І ми мусимо цінувати цих людей, ми мусимо їм допомагати, тому що, не дай Боже, щось відбудеться якась ситуація і піде прорив, ці люди, вони одні з перших, хто візьмуть зброю і знову підуть. А ті, хто там не був, навряд чи вони готові будуть. Це, тут треба зрозуміти, що ти дійсно хочеш. Ти хочеш, і це твоє, і ти наскільки любиш свою державу, свою землю. Я обожнюю Україну, тому що, реально, це дуже багата надрами земля. Чорноземи, моря,
озера, ліси, у нас все є. Нас, ну, нам Бог дав все на нашій країні. Тільки нас, на жаль, Бог нам не дав тих людей, які б це все зберігали, цінили і цим би дорожили, на жаль. Ну. Нам наша Україна і знову школи, дитячі садочки, знову ті самі фестивалі, це робота з суспільством. Маршрутка, хоч що ми, да, ми вже своїми УБД, ви вже нас задолбали, що ви тут їздите, понакупляли ті УБД і їздите. На жаль, суспільство не розуміє, не приймає. Плюс у нас дуже багато російської агентури в державі, ну, тобто на чинах, які ж так само от капають і працюють по регіонах. І суспільство нас поки що не так приймає, як би того хотілося. Як я ж кажу, як в інших країнах, коли військовий – це еліта, військовий – це все для них, тому що вони розуміють, що це їхній захист. Це ті люди, які підуть на все заради того, щоб захистити їхні кордони і їхні родини. Тому там їх цінують, поважають, в них соціально вони забезпечені. А у нас, на жаль, ми маємо це все, як казали, як попрошайки. Дайте нам землі, дайте нам пільги, дайте нам то, дайте нам все. Ні, потрібно ще змінювати, змінювати в тому плані, що це держава має попіклуватися про саме про цю, про цих людей, про дати їм правильний соціальний захист. І все, просто зробити правильний закон із правильними соціальними захистами. І працювати на рахунок патріотичного виховання. Ми ж знаємо, що у нас, наприклад, я навчалася, всі книжки були переписані. Тобто була пропаганда страшна в книжках. Коли я вже після школи почала цікавитися, я зрозуміла, що та історія, яку мені розповідали в школі, дуже відрізняється від тієї історії, яку я зараз бачу. Тому що в нас знову не відбулося тому, такої ситуації, щоб нас країна не ділилася, нам потрібна все-таки правдива історія, наша релігія, наша культура. Це те, що хоче забрати нас москалі. Вони хочуть забрати культуру, релігію, традиції. Якщо вони це заберуть, держава як держава вже практично і не буде існувати, ми вже не будемо тими українцями.